небезпечний шлях. Ніколи не слухай тих, хто пропонує тобі зробити що-небудь погане. В одній отарі була неслухняна кізочка Зінка. Вона не слухалась пастуха і завжди відходила далеко від отари. «Зінко, знову ти щось задумала?» – строго запитав пастух. «Не йди на далеку луку, там небезпечно». Пастух перерахував овець і кіз. Всі вони були на місці. Можна було випускати їх на пасовище. Зінка, помітивши, що пастух зайнятий і не бачить її, дуже зраділа. Вона знову вирішила піти на іншу луку, де росла соковита трава. «Ей, друзі!» – звернулась вона до інших кіз. «Хто зі мною недалеку луку?» «Пастух не дозволив туди ходити», – заперечив козел Кузя. «Ну і сиди тут, а ми підемо туди, де трава смачніша». Зінка і інші кози відправились в дорогу. Прийшов пастух, побачив одного Кузю і зразу все зрозумів. «Молодець, Кузя, що послухався мене і не пішов з іншими». Похвалив він козлика і дав йому капусти. «А що було з іншими кізочками?» – запитаєш ти. Зінка завела їх в густий ліс, де їх обов'язково з'їли б вовки, якби на поміч їм не підійшов пастух. «Попроси Бога молитві, щоб він допоміг тобі завжди слухатися його і своїх батьків. А чи знаєш ти, кози чудово лазять і можуть пастися в тих місцях, які недоступні для інших звірів? Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Івана 10:27.